Московитам було дуже важливо захопити Київ, тому що тоді, після захоплення Києва, вони б могли самоствердитися, до певної міри реалізуватися як країна, але практично ніколи якби цієї мети їм на початкових етапах боротьби вони не могли досягти. От тому, власне кажучи, козацтво воно пройшло такий довгий шлях, тобто починаючи від його формування масового, коли якби по всіх містечках, більш-менш крупних селах було сформовано такі сотні і полки, які потім склали основу війська Запорозького як державного утворення. Тобто воно пройшло такий шлях від добровольчих формувань до, через повноцінну армію, яка гриміла на весь світ, і до періоду гайдамацького руху, коли реально козацькі формування перетворилися в ДРГ. Тобто гайдамаки – це диверсійно-розвідувальні групи сучасною мовою. Навчені запорожці, тобто або на Січі, або на теренах Гетьманщини, тобто такі автономні утворення, що продовжували діяти у 18 столітті, тобто навчені командири, вони заходили на територію Речі Посполитої. А чого вони заходили на територію Речі Посполитої? Тому що Польща в 1714 році незаконно анексувала правобережжя України, яке мало належати незалежній українській козацькій державі. Відповідно до міжнародних договорів, до Конституції Пилипа Орлика і багатьох інших моментів. Проте османи, якби, щоб помиритися з поляками, вони просто здали їм правобережну Україну, а Орлика відправили із шведським королем до Швеції. Тобто це відбулося на початку 18 століття. І Орлик, від'їжджаючи з України, він наказав своїм полковникам, своїм сотникам вести партизанську диверсійну боротьбу за правобережну Україну, щоб поляки як окупанти ніколи не мали там, не почувалися там в безпеці, ніколи не мали там достатньої кількості лояльного до себе населення. І, власне кажучи, йому це все вдалося, тому що все 18 століття правобережна Україна і частково лівобережна Україна, яка була під москалями, вона горіла в полумі гайдамацьких повстань. Що робили гайдамаки? Гайдамаки, вони, зайшовши на територію Речі Посполитої, вони, як люди військові, одразу наймалися в охорону шляхетських маєтків. Ну, наймалися, звичайно, їх командирами ніхто не ставив, проте сотниками, тобто керувати якимись окремими підрозділами, залюбки їх ставили, бо вони були навчені військової справи. І там вони об'єднували навколо себе таких же, як вони, українців. Проводили їм вишкіл, і у визначений момент ці групи озброєні мали піднятися проти Речі Посполитої і вести боротьбу за відновлення полково-сотеного устрою української козацької держави. От. І якщо говорити про початок гайдамацького руху, то він починається саме з 1714 року, коли Пилип Орлик вимушений був поїхати за кордон. От, замість нього османська влада призначає гетьманом Дубосарським кошового атамана Запорозької Січі Костя Гордієнка. Нам всім дуже добре, якби відомі ще зі школи, якби ці імена. І Кость Гордієнко був, так би мовити, легальним командиром цих підрозділів. Проте кримський хан, в опіці якого знаходилося тоді військо Запорозьке Низове, він заборонив козакам вести відкриту боротьбу за правобережну Україну. І тому ця боротьба, вона велася, так би мовити, нелегально. Тобто, що робив Кіш Запорозької Січі на той момент? Він практично перетворився в канцелярію, яка робила відписки росіянам і полякам, якби з приводу того, що це не запорожці нападають на їхні землі, це якісь невідомі озброєні люди. Чого так відбувається? Тому що, мабуть, ви маєте там якусь нестабільну владу. Тобто, і вони от постійно якби вели отаку переписку, тобто цими листами завалювали офіційні установи обох держав, окупантів, які, на теренах яких, власне, і проводилися ці всі операції. Групи гайдамацькі, вони складалися одразу від початку, десь не більше 10-15 осіб. Вони могли тихо пройти якби на якусь територію, вони знали місцевість, що дуже характерно, тому що туди входило якби місцеве населення, і місцеве населення їх дуже активно підтримувало.
знали місцевість, бази їхні називалися Січами, тобто Січ Запорозька, якби в великому розумінні, і так само велика гайдамацька база, там вона зветься також Січ. І таких баз на сьогодні в правобережній Україні відомо близько півсотні. Тобто в різних абсолютно місцевостях, дуже часто якби ці місця і досі є труднодоступними, тобто туди складно потрапити, не знаючи якби стежок, не знаючи розташування річок місцевих, але тим не менше на цих базах гайдамаки проходили, ну, збиралися і проходили як вишкіл, так і це було у них місце збору, ну, між рейдами якби бойовими, які вони проводили. І що вони робили? Вони нападали на невеликі маєтки, тобто вивозили звідти продовольство, грабували склади зброї. Ну, звичайно, якби все, що стосується якби майна там різного, тобто не тільки якби гроші, які тоді були такою важкою, да, там одиницею, тобто мідні, там срібні, золоті частково, а так само якби тканини вони брали, вони брали хутра, вони брали посуд, який тоді був здебільшого срібний. І таким чином, якби зібравши таку добичу, розділивши кому що треба, вони основну масу відправляли на возах через певні шляхи, і в тому числі і річкові шляхи, і на човнах, і такі шляхи, якби по суходолу, вони відправляли це на південь, на територію вольності війська Запорозького низового і Ханської України. Ханська Україна, так називалася частина України під Османським протекторатом. Всередині 18 століття це було межиріччя Дністра і Південного Бугу, от, до Чорного моря. І, відповідно, там теж жили козаки, тобто там теж був полково-сотений устрій. І чим вони тоді керувалися? Тобто Конституція Пилипа Орлика була ухвалена в 1710 році. При її ухваленні були присутні не лише представники Гетьманщини, да? Тобто це автономія на території Російської імперії з центром в Батурині, а були також представники війська Запорозького низового, тобто саме Запорозьке козацтво, центр яких на момент початку гайдамацьких воєн знаходився в місті Олешки, який зараз знаходиться під окупацією, якби, але в той час це була територія Османської імперії, відповідно воно тоді мало турецький або османський протекторат. І вони ухвалили цю конституцію, тобто вони визнали її правочинність для своїх підрозділів, і ми можемо, вивчаючи конституцію, якби побачити, за якими правилами вони тоді жили, за що вони тоді боролися. Ну, в конституції Пилипа Орлика, я вже говорив про це минулого разу, не було нічого абсолютно нового. Це було традиційне козацьке звичаєво право, за яким козаки жили від початків свого існування, які губляться в сивині віків. І тому для козаків це була нормальна абсолютно річ, ця конституція. І відозви, якщо говорити про відозви гайдамаків, які трапляються серед архівних документів, ми бачимо, що вони якраз виступають за дотримання тих засад державного будівництва, які були закладені саме в цьому документі. Тому цей документ є дуже цікавим для нас, для вивчення, тому що він показує, чим жила козацька Україна впродовж принаймні 18, 17, 16, ну, і частково 15 століття, кінця 15 століття, коли козацтво як регулярні підрозділи були створені. Тобто це були весь цей час, якби це час якби існування козацької держави і час побутування якби ось цього козацького звичаєвого права, яке настільки глибоко вкорінилося в нашу свідомість, що й до сьогодні Україна є, по суті, правонаступником цих козацьких утворень. Тобто, якщо ми подивимося на те, яким чином у нас створюються військові формування зараз, які клейноди є державною владою президента України, то ми побачимо, що це абсолютно ті ж самі звичаї, ті ж самі традиції, які у нас прийшли саме з козацької держави. От, і тому гайдамаки, вони уже, наприклад, що дуже цікаво, тобто одним із гайдамацьких символів, який знайдений на козацьких перехідницях 18 століття, є тризуб. Тобто знак Володимира Великого, тобто ми вперше зустрічаємо як символ державний, як символ
влади як символ ідентифікації українства саме на козацьких порохівницях гайдамацького періоду часів 18 століття, тобто ці гайдамацькі воїни. Ще одним дуже таким цікавим атрибутом гайдамацького періоду є картина «Козак Мамай». Тобто ми всі знаємо козака Мамая, да? Тобто цю картину, але в 18 столітті вона набула максимального поширення. Практично кожна хата, яка готова була прийняти гайдамаків, підтримати їх, вона мала як такий символ, значок, це картина козака Мамая. Чому був обраний саме Мамай? Про це є дві теорії. Значить, перша теорія, що ватажком повстання гайдамацького 1750-52 років, коли, власне, і набула поширення ця картина, був Марко Мамай. Це реальна історична особа. Причому Марко Мамай, ну, той, який почав це повстання в 1750 році, він уже наприкінці року був пійманий. Проте після нього ще три особи, вони проголошували себе керівником цього повстання і називалися так само Мамаєм. Тобто приймали на себе це прізвисько чи позивний, будемо казати таким чином. І останній з них так зафіксовано в документах, що, значить, той перший Марко Мамай, він був схоплений москалями і увезений в невідомому напрямку, скоріш за все, десь до Сибіру. Потім був ще один Мамай, який залишився живий, і потім якби є свідчення його, ну, те, що він був там на Запорозькій Січі. Потім був ще один Мамай, якого спіймали поляки і стратили його на території. Могила його зараз знаходиться в селі Цибулеві на Кропивниччині. Тобто там неподалік із залізницею, тобто є така могила Мамая, урочище, і навіть скульптурний знак знаходиться. І саме це той Мамай, який був страчений поляками. І про того Мамая зберігся такий переказ, що якийсь селянин на прізвище Харченко підійшов до палі, на якій висіла голова в шапці, зняв ту шапку, надів на себе і сказав, що він тепер буде називатися Мамаєм. І знову продовжив якби повстання. Тобто таким чином ми бачимо якби на цьому прикладі те, що оці от імена, вони були досить символічними для козаків і на той час, і досить сакральними. І, власне, прізвище чи таке, ну, позивний Мамай, він був дуже відомий, дуже популярний серед козаків, тому що багато хто із дослідників вважає такого собі Мамая Кията засновником українського козацтва. Ким був Мамай Кият? Мамай Кият – це був половецький ординський темник. Темник, ну, це був воєначальник. Він не був із чингізидів, тобто в часи Золотої Орди, тобто не мав права займати, ну, посаду якби очільника держави на той момент. Проте він був настільки впливовий, що в 1362 році він домовився із литовським князем і перейшов на його бік і розбив інших татарських темників на річці Синя Вода, тобто відома нам Синьоводська битва. Тобто практично від цього Мамая Кията, якби, і завдяки його участі у тоді у цій війні якби на стороні литовців, литовці змогли відбити землі Північного Причорномор'я у Золотої Орди і таким чином якби збільшити територію своєї держави майже втричі і звільнивши українців, фактично всю територію нинішньої України від монгольського іга на той момент. І це була визначна подія. І потім онуки цього Мамая Кията, вони вже прийняли православну віру і отримали землі, на яких знаходилось містечко Глинськ на території нинішньої Полтавщини. І на честь цього вони були названі князями Глинськими. От. Але потім було повстання в 1506 році, коли Глинські, які володіли практично всією тією територією по обидва береги Дніпра, вони вирішили якби від'єднати цю територію від Великого князівства Литовського. Проте
програли війну і змушені були втікати до Московії. Весь їхній рід, так би мовити, зібрався і виїхав до Московії, окрім тих, тієї частини, яка не мала достатніх матеріальних статків для того, щоб виїхати. І вони були позбавлені усіх прав у Великому князівстві Литовському і стали, на думку деяких істориків, започатковуючими ось цього українського козацтва, якби змагаючись за свої права і відновлюючи і права свого роду, і, власне кажучи, права свої на це, на те, щоб бути шляхтичами і бути військовою такою силою. От і ну це якби одна із знову ж таки версій козацтва. Проте, от саме картина «Козак Мамай», яку ми її знаємо сьогодні, вона поширилася саме в 18 столітті. Іконописні майстерні Лаври, іконописні майстерні Почаєва, іконописні майстерні монастирів Холодного Яру. Тобто вони всі працювали задля того, щоб створити оце от якомога більше цих козаків-мамаїв, які стали на момент середини 18 століття символами гайдамацького руху і символами, по суті, української держави, ну, яка не підкорялася Речі Посполитій. Чому гайдамаки воювали з поляками, з єврейським населенням? Все дуже просто, тому що поляки вони не були такі дурні, щоб жити на цих територіях, які їм вдалося анексувати. Тобто їхнє військо, якби воно зайняло, якби ці містечка, надвірна міліція була сформована. От, проте шляхтичі там не жили здебільшого. Вони віддавали ці маєтки в оренду жидам. Тобто, це було робилося спеціально. І ця традиція була ще з часів Богдана Хмельницького. Тобто, коли на тих землях, які ну, не дуже були спокійні і безпечні для прожиття якби, шляхти, то вони віддавалися в оренду. Ну а жиди, якби вони, крім того, щоб платити орендну плату, вони ще хотіли якби, заробити і самі. І відповідно 18 століття це такий яскравий приклад, що і в літописах козацьких це все збереглося, що вони не просто якби там корчми якісь тримали, а вони збирали орендну плату і мито за в'їзд на територію кожного маєтку. Тобто, якщо ми хочемо там, наприклад, поїхати з Києва в Чигирин, грубо кажучи, то ми проїжджаємо там низку якби маєтків, і в кожному з них ми повинні сплатити плату за проїзд. За те, що ми туди проїжджаємо. Але це було ще півбіди. Тобто корчма, оці от митні пункти. Крім того, євреї вони встановили плату за користування православними церквами для українського населення. Тобто, якщо у нас народилась дитина, нам треба її похрестити, чи помер якийсь родич, нам треба його поховати, чи шлюб, то ми повинні жиду заплатити якби, певний тариф для того, щоб скористатися церквою. І це особливо якби, допікало українцям. І українці заради того, щоб знищити оці документи, там боргові зобов'язання, які вписувалися, якби хто кому скільки винен, то вони сприймали гайдамаків просто як якесь послання з небес, як якусь справедливу кару там, і таке інше. Гайдамаки приходили, тобто вони знищували оцю всю документацію, вони грабували відповідно жидівські корчми, грабували маєтки, і таким чином місцеве населення їх дуже підтримувало, тому що у тих потім не залишалося доказів, що, ну, що місцеві щось винні. От. І таким чином, якби це знаходило ну, суперактивну підтримку серед місцевого населення, і практично що поляки, що євреї, вони бачили в кожному українці гайдамака на правобережжі, тобто вони не сприймали їх як ну, населення, яке лояльне до них, і відповідно почувалися себе ну, повністю як окупанти. От, ну, і гайдамацький рух він відбувався зазвичай в весняно-літньо-осінній період, тобто взимку гайдамаки верталися на Січ у зимівники, чи залишалися якби, при своїх жінках якби, на території правобережжя, хто жив, хто інтегрований був в систему влади. От, а власне оці бойові дії чи диверсійні операції вони відбувалися, як тільки сходив сніг, починаючи з того, як зійшов сніг, і закінчувалися тоді, коли випадав сніг, якби і ну вже незручно було їхати, вже можна було побачити сліди коней там і все інше. От, а в період, особливо літній, з травня по вересень, то дуже активно йшли оці от всі операції, тобто вся Україна горіла і в прямому сенсі, і в переносному, тому
тому що підпалювалися маєтки дерев'яні на той час, підпалювалися і певні поля, якби, ну, одним словом, це було таке дуже яскраве видовище, і стало воно звичним стандартним явищем для Київського Бреславського воєводства Речі Посполитої, які займали територію нинішньої частини Кіровоградської, Черкаської, частини Київської, частини Житомирської, Вінницької, частини Хмельницької областей. Тобто це от територія, яку охоплював гайдамацький рух. Тобто на Заході він обмежувався, тобто козаки ще діяли так само відповідно до міжнародних договорів. А міжнародні договори їм говорили, що козацька держава на Заході обмежується річками Случ і Горинь. Тобто це притоки Прип'яті, ну, відповідно Південним Бугом і теренами, які йдуть якби, по обидва його береги, якби, аж туди до Османської землі. А на півночі вона обмежується річкою Прип'ять. Тобто це такі, згідно із міжнародних договорів, які були укладені гетьманами, останній з яких був Пилип Орлик, якби така територія на правобережжі мала бути, ну, відповідно до Дніпра, ця територія мала бути за козацькою державою. І відповідно там вони діяли саме на цих територіях, намагаючись їх повернути собі. Великих гайдамацьких повстань у 18 столітті було кілька. Перше із них було в 1729-30 роках. От вони тоді охопили практично все київське воєводство. Потім величезне повстання, яке деякі історики називають також визвольною війною Пилипа Орлика, воно збіглося із поверненням Орлика до ханської України, 1734 рік, початок цього повстання, і тривало воно практично до смерті Орлика в 1742 році. Тобто величезний період часу, і в цей період вони змогли захопити територію на заході аж до Львову і Бродів, на півночі дійшли до Житомира, до лінії Житомир-Радомишль приблизно, і також вони частково зайшли на російську територію, тобто до Дніпра вони контролювали також той трикутник, який утворювали річки Стугна і Ірпінь, який належав Російській імперії на той час також. Тобто це було повстання 1734-42 років. Керував ним безпосередньо гетьман Пилип Орлик, якому після смерті Костя Гордієнка османи дозволили повернутися в Україну і очолити якби, ці підрозділи. Це було дуже важливо для нього, тому що він мріяв, що все-таки поверне якби, під свою юрисдикцію правобережну Україну, проте його чекав неприємний сюрприз. На Січі перемогла промосковська фракція і імператриця Анна Йоанівна на той час вона переманила козаків під свою протекцію, і вони утворили тоді, вийшли з Олешок і пішли, утворили тоді нову Січ на підросійські території. Тому запорозьке козацтво офіційно якби не підтримало Орлика, тобто воно залишалося такою промосковською силою на той момент. Проте гайдамаки Орлика підтримали. І практично всі гайдамаки, гайдамацькі ватажки, які на той час діяли, це були полковники армії Пилипа Орлика, найвідоміші з яких є Сава Чалий. Тобто, мабуть, хтось із вас чув пісню про Саву Чалого Ігната Голого. Тобто вона розповідає про те, як Сава Чалий був знатним гайдамакою, потім зрадив своїх товаришів, тобто це вже відбулося в 1739 році, коли війна, вже було зрозуміло, що війна прогнана, і всі ці справи пішли на спад, і він тоді перейшов на польську службу, тобто став, грубо кажучи, колаборантом на той момент, і його побратим Гнат Голий помстився якби, за зраду, якби, знищив його у його маєтку на Поділлі на той час Саву Чалого. І от це збереглося, ця вся подія, яким чином вдалося обійти гайдамацький заговор, який, ну, замовляння, які на той час гайдамаки, щоб їх кулі якби минали і шаблі, ну, були певні якби магічні ритуали тоді проведені, тобто це була тоді така популярна штука, і як Гнату Голому вдалося обійти якби цей момент, і щоб Сава Чалий його не відчув, якби і не зміг йому якось протидіяти. Тобто це дуже цікава пісня, якби хто цікавиться характерництвом, раджу почитати якби і вивчити якби те, що там відбувалося. Проте він практично був, от Сава Чалий, він був одним із останніх полковників Пилипа Орлика. Гнат Голий, він також був
війську Орлика, але наприкінці своєї військової кар'єри він піддався на амністію російської імператриці, якби вступив в російську імператорську армію і воював на боці Російської імперії проти османів під час війни, яка тоді точилася. До речі, всі гайдамацькі повстання, вони характерні тим, що вони відбувалися в період міжкоролів'я, тобто в Речі Посполиті вибори короля, тобто король – це була виборна посада. І шляхта збиралася, коли один король помирав, збиралася шляхта для того, щоб вибрати нового короля зі свого складу. І от саме в ці періоди безкоролів'я, тобто чого піднімався гайдамацький рух дуже активно, тому що багато магнатів, вони хотіли просунути якби свого кандидата на посаду короля. Відповідно, їм потрібно було військо, щоб ввести ну, проти конкурентів якби боротьбу, щоб розрити їхні маєтності там. І вони дуже часто якби використовували саме найманців із Запорожжя і інших українських територій для того, щоб ті якби штурмували маєтки. А ці козаки, якби вони використовували цей момент для того, щоб послабити загальну владу Речі Посполитої на цих землях і створити свій полково-сотний устрій. Тобто таким чином це все якби відбувалося дуже така цікава і тому, ну, така неоднозначна боротьба, тобто тому що вони були як професійні якби військові, плюс якби багаторічні, як ну, вишколені диверсанти, тобто вони мали на то все свої якби погляди і свою мету, як діяти. І це дуже цікаво, тому що в різних документах, тобто якщо ми подивимося документи московські, документи польські, документи османські, тобто то в різних документах на гайдамаків дивляться приблизно однаково, дивляться на них як на бандитів непідконтрольну нікому силу. Тобто вони були реально нікому не підконтрольними, тобто вони діяли виключно у своїх власних інтересах громадян війська Запорозького. І потім наступне повстання, про яке я вже згадував, це була Мамаївщина 1750-52 роки. Вона співпала у часі із відновленням гетьманщини в підмосковській Україні. Тобто тоді гетьманом було обрано Кирила Розумовського і дуже сподівалися наші козаки, що новий гетьман допоможе їм вибити оці от землі із-під Польщі. Ну, а якби новий гетьман, він діяв на підтримку Польщі, відповідно, ловив цих гайдамаків. І дуже відома, насправді, в кінці ось цього гайдамацького повстання, в 1752 році, це громадянська війна на території вольності війська Запорозького, яка відбувалася в 752 році, коли Петро Калнишевський від імені московської влади пішов війною на Антисіч, на Мегійські острови, які зараз на території Миколаївської області знаходяться на південному бузі. Антисіч – це був центр гайдамацького руху, і там, власне, були непідконтрольні ось ці курені, непідконтрольні Запорозькі січі. І він пішов війною, тобто компанійські полки тоді пішли. І, ну, правда, їм вдалося порозумітися, тобто це не закінчилося великою трагедією для українського народу. Тобто їм вдалося порозумітися і Січ в вольності війська Запорозького прийняли всіх цих козаків, які це у свої реєстри. Тобто вони практично якби стали частиною Запорозького війська. Потім наступне велике повстання, тобто яким я вже займаюся безпосередньо і про яке вже можна дуже детально прочитати в моїй книжці «Семен Неживий, лицар Холодного Яру», це Коліївщина, 1768-70 роки. Це повстання було і вважається найвищим проявом гайдамацького руху. Чому? Тому що, по-перше, воно охопило найбільші терени, тобто за всю історію гайдамацького руху найбільші терени були охоплені в часи Коліївщини. По-друге, саме в цьому повстанні вже вдалося козакам обрати свого гетьмана Максима Залізняка і, відповідно, створити принаймні на частині контрольованих територій полково-сотенний устрій, коли були обрані отамани городові, отамани полкові, тобто це вже була така міні-держава. І крім того, є політичний їхній універсал, тобто універсал, датований липнем 1768 року, який є практично першою в історії декларацією прав людини в сучасному розумінні, тому що це відбулося до прийняття Конституції США.
Конституція США була прийнята в 1776 році. До прийняття Французької декларації прав людини 1789 року. І гайдамаки в своєму маніфесті від липня 1768 року, вони вже почали говорити про те, що саме людина, саме мешканець цієї землі, вона має права на те, щоб тут жити, щоб мати якби користь цієї землі, щоб управляти нею. Тобто саме це було сказано вперше в цьому маніфесті гайдамаків. І тому це є дуже важливо, бо от, але чому нам про це не відомо? Не відомо про те, що гайдамаки програли цю війну, знову ж таки, бо вони опинилися якби між трьох огнів Османської імперії Речі Посполитої і Московської Російської імперії. І, відповідно, в них не було жодного шансу без зовнішньої підтримки утримати свою державну незалежність. І тому про це стало відомо тільки значно пізніше, аж в 20 столітті науковці знайшли в архівах ці листи, ці універсали їхні, і вже показали, якби, що це дійсно був непересічний рух і для 18 століття, і взагалі для людської цивілізації, тому що практично в Україні ну, визріла сучасна якби форма цивілізації, тобто ті права і свободи, за якими ми зараз всі з вами живемо, тобто ці права і свободи так званої західної цивілізації. От саме їхнє джерело якби в Коліївщині в подіях 1768 року. І що ще важливо, що Коліївщина, вони спочатку хотіли використати москалів як третю силу, за допомогою якої, пішовши з ними на угоду, розбомбити якби поляків, знищити їх. Але коли москалі їх зрадили, захопили Гонту і Залізняка, то вони проголошують війну москалям. Зокрема, відомий маніфест полковника Івана Бондаренка, виголошений в Фастові 5 липня 1768 року, що не тільки ляхали і москаль є ворогом нашого народу, і належить знищувати їх обох, бо тільки звільнившись від їхнього панування, народ наш обрете бажану свободу. Тобто це такий знаменитий маніфест, і вже наступні атамани, які діяли, тобто радянська історіографія про них замовчувала тактично, тому що ну, Гонту Залізняка впіймали, все, значить, імперія перемогла, Росія перемогла і все так далі. А те, що потім ще другу половину 68-го року, весь 69-й до травня 70-го року продовжувалася війна, про це ніхто якби із наших окупантів розказувати не хотів. А там був зокрема, такий отаман Мирон Губа, який, отаборившись в таборі біля Лисянки, це територія сучасної Черкащини, вів переписку із московським командуванням, в якому він говорив, що я не буду переходити на вашу сторону, що моя задача зараз різатися з москалями, а не битися там проти поляків і так далі. Тобто я конкретно там іду на ви якби, і воюю проти вас. Нешановне московське військо. І таким чином, якби вони дійсно воювали і воювали досить активно. І що цікаво, що навіть після того, як був схоплений Яків Сачко Довгашинко, це був останній такий великий отаман, то боротьба продовжувалася, продовжився рух, який мав назву Нова Залізняківщина. І один із відомих ватажків цього руху це був Вернигора, тобто такий отаман. Потім був Гаркуша, отаман, який вже діяв на лівобережжі після того, як була зруйнована Запорозька Січ. І практично гайдамацький рух, він не припинився навіть після того, як увійшли ці всі землі Речі Посполитої в склад Російської імперії. Проте саме входження всіх українських земель в склад Російської імперії, яке відбулося наприкінці 18-го, початку 19-го століття, він ознаменував перехід, тобто реалізацію одної, так би мовити, національної ідеї, тобто об'єднання всіх українських земель в одній державі. Тобто це була така мета у пізніх козаків, будемо так казати. І потім національний визвольний рух, він перейшов до виокремлення української держави зі складу Російської імперії. І от зараз ми знаходимося на фінальній стадії якби реалізації цього задуму, цієї ідеї, яка відбувається впродовж 19-го, 20-го і ось уже другого десятиліття 21-го століття. От таким чином. Тому гайдамацький рух, він є дуже важливий для нашої
ідеології національної для нашої мети нашої боротьби, тому що Тарас Григорович Шевченко, як ми всі знаємо, він саме гайдамаків ставив за приклад борців за волю незалежності і права українців для майбутніх поколінь. Тобто його безсмертні гайдамаки, які вивчаються в школі, які ми всі знаємо, тобто це якраз про ці от події. Тобто він, звичайно, там вів деякі художні образи, зокрема там Іван Гонта, який вбиває своїх дітей, цього насправді не було, тому що в Івана Гонти був один син, який воював поруч із батьком, який вижив, якого сотник Шило зміг переправити через Дністер в районі Ямполя. І було також чотири доньки, які залишилися, які були покарані. Тобто тільки Богу відомо, мабуть, що там з ними зробили, якби москалі і поляки, яким вони попалися. Але відомо те, що нащадки цих гонтиних доньок, якби вони досі живуть в Христинівці і в околицях Умані. Тобто цей рід якби продовжується. Саме по жіночій лінії, це відомо, тому що я зустрічався якби з людьми, які вважають себе нащадками Гонт. Саме нащадками цих доньків. Ну, звичайно, треба ще в генеалогії довести ці всі моменти, просто проблема в тому, що до нас не дійшли якби в повному обсязі документи від 1760-х до 1790-х років. Тобто ми маємо 30 років, якби воно випало із загальної збереженості джерельної бази. От. Але якщо, в принципі, якщо родинні легенди є, то я думаю, що вони достовірні. От. Бо відомо, що їх не стратили, вони вижили якби, і відповідно мусили мати нащадків. Так, прошу питання. А ці документи взагалі знищені, чи вони десь там в Польщі, в Росії знаходяться? Справа в тому, що Польща вона вивезла, тобто коли польська держава якби була ліквідована, то вони найцінніші документи вони повивозили. Але з польськими архівами сталася велика трагедія, тому що під час Другої світової війни, коли німці і москалі якби там билися на території Польщі, вони спалили основні польські архіви повністю. І відповідно, що там залишалося в Польщі, то зникло. Але є один великий плюс, якби з точки зору збереженості ранніх документів по козацькому часу, тому що війна Богдана Хмельницького визвольна 1648-54 років, це була частиною великої війни, ну, війни великої коаліції проти Речі Посполитої, і ця війна називається Великий потоп. От. Тобто це, чому так вона називається? Тому що прийшовши якби з півночі, шведи тоді змогли захопити столицю Польщі Варшаву. І шведи тоді вивезли, перше, що вони зробили, вони вивезли весь польський архів в Стокгольм. І зараз він лежить і оцифровується якби в Стокгольмі. І ми знаємо скарби шведських архівів, якби хто в Фейсбуці слідкує якби за цими групами, тобто дуже багато документів нашої ранньої козацької історії, якби вони виринають зараз саме в Швеції і пояснюють нам якби історію якби того, що відбувалося. Ну і плюс в Швеції так само осів архів Пилипа Орлика, який містить в собі дуже багато документів саме антимосковської козацької діяльності. Тому що москалі вони так само знищували ті документи, які їм не вигідні, тобто так само, як і поляки знищували документи, які їм не вигідні. От, а от архів Орлика, який містить оцю первинку, він так само зберігся. От, і тому якби Швеція зараз для нас є таким джерелом знань. Ні, церковних переписів немає. Це були, не були документи якби державної ваги, які мали вивозитися, тому вони зберігалися на місцях. І тут у нас є також проблема, тому що ці всі документи збереглися частково на території України, тобто вони зберігаються у Києві, якби і в принципі в Житомирі, в Хмельницькому, в Чернігові, це в Полтаві зберігалися, в Дніпрі, тобто в губернських центрах Російської імперії, в Одесі так само. Але проблема, значить, цих архівів полягає в тому, що, наприклад, Полтавський архів під час війни згорів. Тобто документів збереглося дуже-дуже мало. Значить, Дніпровський архів, частина документів збереглася, частину вивозили радянські, евакуювали, типа десь в глибину Росії поїздом, в той поїзд влучили якби німецькі снаряди, якби відповідно згоріли, документи втрачені. Радянські війська, які звільняли Київ в 43-му році, зайняли приміщення архіву і крутили самокрутки якби із архівних справ, із метричних книг 18 століття. Ну от, грубо кажучи. І тому якби ми маємо зараз дуже погане збереження, і це як лотерея. Тобто, чи збереглися документи з нашого села, чи не збереглися. Але це та первинка, яка, ну, в принципі, доступна. Якщо говорити про Київ, то Київська губернія з 1793 року документи збережені.
Тобто територія всієї Київської правобережної, територія всієї Черкаської правобережної, частини Житомирської, частини Вінницької областей, вони збереглися і знаходяться в Києві. Тобто всі документи, якщо хтось походить якби з тих сіл, якби, то родовід до початку 18 століття елементарно робиться.